Став я директором комунального підприємства з 1 грудня. Підприємство має займатися тим, що впроваджуватиме електронний квиток і обслуговуватиме транспортну інфраструктуру. Що це означає там обслуговування зупинок, графіків руху, знаків і такого іншого. І плюс диспетчеризація, тобто контроль GPS-моніторингом за маршрутками, комунальним транспортом і, відповідно, вжиття заходів чи моніторинг для уже контролюючих органів як управління транспорту, Укртрансінспекції для там вжиття ними якихось заходів щодо приведення перевезень до певних правил чи норм. Чому я взагалі допомагав Дмитру Григоровичу з впровадженням закупівлі взагалі електронного квитка, відповідно супроводжував впровадження, і надалі основним пріоритетом буде саме от на даний момент це електронний квиток. Оскільки саме за допомогою нього це буде той інструмент, за допомогою якого ми зможемо привести перевезення в місті Житомирі під контроль логічний, відповідно, приймати будь-які стратегічні рішення, базуючись вже на конкретних даних. Як то кількості перевезених пасажирів по конкретним зупинкам, по кількості пільговиків, по кількості інших категорій пасажирів. Ось цим буду я займатися. Та, власне, підприємство як такого зараз ще не існує, тобто воно було припинена його діяльність десь в 2013 році. Зараз я займаюся тим, що там реєструю формальні там процедури, проводжу. Ну, а зараз в мене стоїть задача набрати відповідний штат і починати втілювати, впроваджувати електронний квиток в транспорті. Поки що ми починаємо з комунального транспорту, в тому числі з кондукторами, але в перспективі глобальна наша мета – це щоб перейти від, грубо кажучи, людського фактору, тобто продажу квитків одноразових відповідно кондукторами до безквиткової системи, коли зараз відповідно є законопроект зареєстрований, який пройшов перше читання в Верховній Раді. Тобто ми очікуємо, що скоро не потрібно буде видавати квитки, відповідно, не потрібно будуть кондуктори. Ми спонукатимемо всіх громадян купувати саме чи отримати електронний квиток. Ведемо перемовини з Ощадбанком, зокрема, був підписаний раніше меморандум про співпрацю між міським головою і Ощадбанком щодо випуску відповідно пільгових карт, тобто там пенсійних посвідчень, які вже є досвід Ощадбанка, і з транспортним модулем, який дозволить цими картками в тому числі користуватися у транспорті. Ось і стратегічно ми захистимо саме в першу чергу житомирян, тобто наших місцевих пасажирів. Тобто передбачається, що буде підвищення вартості проїзду. Відповідно, разовий проїзд буде коштувати дорого і буде вигідніше саме житомирянам купувати проїзні квитки тривалого користування, так звані пластикові карти, відповідно, електронний квиток і відповідно ними користуватися. Стратегічна мета вже глобальна – це перевести весь громадський транспорт, в тому числі і приватних перевізників, на цю систему. Відповідно, щоб це дало можливість створити взагалі єдиний квиток, і щоб будь-який пасажир міг не задумуватись про те, в який він там тролейбус сів, як йому доїхати. Він зайшов один раз, відповідно, заплатить за поїздку там протягом, наприклад, години. Чи це буде там тривалий, як це, проїзний тривалого користування, тобто місяць там, чи тиждень, чи будь-які інші варіанти. Ось, і відповідно це дозволить взагалі управляти всією транспортною системою в місті і зробити її гнучкою. А зарплата у вас яка буде? Зараз це ставка згідно контракту 5700 гривень. Відповідно, поки що вона така. Тобто, якою вона буде, будуть оцінювати, зокрема, міський голова там, чи міська рада, яка затверджуватиме фінансовий план підприємства. Ну і житомиряни, які скажуть, чи справляюся я зі своїми повноваженнями, чи не справляюся з завданнями.